Переговори високопосадовців Сполучених Штатів та Росії про скупчення ударного угруповання московицького війська поблизу кордону з Україною розпочнуться ще до завершення новорічних свят. Водночас про особисту зустріч Байдена з Путіним, принаймні наразі, не йдеться. Таке заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Він укотре попередив Кремль про масштабні і руйнівні наслідки в разі військового вторгнення в Україну. Чим саме битиме світ московитів за збройну агресію, Яна Слісарчук має кілька небезпідставних припущень. Місця в черзі за 13-м айфоном у Москві продавали за $500. Санкції, які обговорюють зараз у Білому домі, стосуються кожного, хто звик регулярно оновлювати американські смартфони. Заборона експорту до Росії означає більше ніяких айфонів чи оригінальної комплектації, навушників, зарядок і так далі. Американська влада збирається говорити про це з західними партнерами. Крім того, під заборону може потрапити постачання автозапчастин і запчастин для літаків. Відмова Боїнгів, а це американська компанія, постачати запчастини, а надто якщо до санкцій підключиться європейський аеробус, нищівний удар по російському авіасполученню, адже власний російський сухой суперджет позаминулого року розбився в Шереметьєво через технічну несправність. Ще один новий пасажирський лайнер МС-21, це розшифровується як магістральний літак 21-го століття, зараз проводить випробувальні польоти вже з камерами та пасажирами, однак до лінійного постачання авіакомпаніям ще дуже далеко. Крім злитих в пресу погроз, Сполучені Штати озвучують і заохочення. Ми давно говорили, що треба повернутися до виконання Мінських угод, підтримувати нормандський формат. Чи призведе це до зустрічі між Байденом і Путіним, зараз ще рано говорити. Спершу ми хочемо побачити деескалацію на кордоні з Україною. Слідом за американським держдепом і Пентагоном, що спростували брехню російського міністра оборони Шойгу про хімічну зброю, яку американські військові начебто готуються застосувати на Донбасі, МЗС України теж назвало заяви з засідання Міноборони Росії дезінформацією для прикриття можливих подальших провокацій на українській території. А командування НАТО підвищило боєготовність своїх сил швидкого реагування з огляду на розгортання російських військових навколо кордону з Україною.